Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться далі у випуску. Плюс 114. На Дніпропетровщині другий день поспіль фіксують антирекорд за кількості нових випадків COVID-19. За минулу добу занедужили ще 114 мешканців регіону. І знов найбільше інфікованих у Дніпрі – 82 людини, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Також коронавірусну недугу виявили в мешканців Кривого Рогу, Кам'янського, Дніпровського, П'ятихатського, Криничанського, Синельниківського і Слонянського районів. Нині в області 3653 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Швидкими темпами шириться коронавірус і Україною. За попередню добу знов захворіла рекордна кількість людей – 3584. Багато і ушпиталених – 534 особи. Це говорить про середній та тяжкий перебіг недуги, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Поки незмінними залишається і список регіонів, де щодня фіксують найбільше нових випадків COVID-19. Вже не один тиждень тримають пальму першості Харківська, Тернопільська, Одеська, Львівська, Івано-Франківська області та місто Київ. Наголосив на традиційному брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. А також повідомив, відомство оперативно відреагувало на пропозиції мерів міст, які вони озвучили 14 вересня і на вчорашньому засіданні уряду внесли деякі зміни до постанови про карантинні заходи. Документ, зокрема, передбачає, що рішення про заборону, наприклад, освітніх закладів на територіях з червоним рівнем епідемічної небезпеки буде прийматися лише спільним рішенням комісії ТЕБ-ТНС Центральної та Регіональної комісії. Це було саме болюче питання, саме робота шкіл, робота дитячих садочків, тому ми прийняли таке рішення. Окрім того, в адміністративних одиницях, це міста або райони, з зеленим, жовтим або помаранчевим рівнем епідемічної небезпеки буде заборонятися робота шкіл або дитячих садочків виключно в випадках, коли є на самоізоляцію йдуть більше ніж 50% класів. Ремонтуватимуть по-новому. Для транспортного господарства Кам'янського придбали сучасний автомобіль, який відновлюватиме після аварії контактну мережу та трамвайні колії. У міськраді кажуть, попередня машина морально та фізично застаріла і давно потребувала заміни. Нова спецтехніка – найсучасніший варіант з усіх представлених на ринку України. Подробиці далі. Презентація нового автомобіля, що призначений для аварійного ремонту контактних мереж та трамвайних колій, пройшла в трамвайному депо Кам'янського. У міськраді кажуть, за десятки років експлуатації попередня машина морально і фізично застаріла, тому покупка нової давно була на часі. Тим більше місто поступово оновлює трамвайний парк, який потребує більш якісного обслуговування і кращого стану мереж. Ми розуміємо, що збільшується нагрузка і на контактну сеть, і на рельси. І, звісно, має бути абсолютно інша техніка, яка зможе нормально зберігати наше повністю трамвайне господарство в експлуатації. Придбана техніка для аварійного ремонту відрізняється від попередніх автівок. Її переваги очевидні, розповідає майстер контактних мереж Євгеній Кец. Нове авто має велику маневреність і обладнане вишкою широкою платформою, що піднімається на висоту 6 метрів. А ще ним можна управляти дистанційно за допомогою пульта. Она лучшая модификация в плане того, что в кабине вмещается два человека, там один человек. В будке вмещается два человека, плюс станция стоит для того, чтобы можно было работать и сваркой, и болгаркой, то есть укомплектована машина. Машина новая, мы ее проверили, оцінили, підняли, іспитали. Для служби електрогосподарства це дуже важливе придбання, наголошують у профільному департаменті міськради. Аварійний автомобіль забезпечить безперебійну роботу трамваїв міста. Ця машина крайне необхідна нашому місту, тому що та машина, яка раніше була на підприємстві 85-го року випуску, вже свій ресурс повністю виробила. В управлінні транспортної інфраструктури кажуть, спецмашина для аварійного ремонту найбільш сучасна з усіх представлених сьогодні на ринку України. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Кабмін розширив можливості е-паспорта у формі картки та для виїзду за кордон.
За допомогою додатку «Дія» можна буде зробити більше операцій, отримати низку послуг на пошті, в лікарні, в готелі, у ЦНАПі, підтвердити вік під час придбання алкогольних напоїв та цигарок і повернути сплачені за товар кошти. Після завершення карантину українці зможуть активно користуватися е-паспортами під час поїздок залізничним та авіатранспортом. На своєму засіданні уряд затвердив також нові бланки посвідчень водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Їх повністю адаптували до міжнародних вимог та стандартів. Новий зразок водійського посвідчення і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу також будуть пластиковими, а ще тримовними. Інформація розміщуватиметься українською, англійською та французькою мовами. Щодо техпаспорту, на ньому передбачається додавання позначки щодо відповідності авто екологічним нормам Євро-2, Євро-6 або іншому рівню. Серед найважливішого на посвідченні пропонується прописати групу крові водія, щоб у випадку непередбачених ситуацій лікарі могли надати невідкладну допомогу і чітко знали параметри людини, яка потребує такої допомоги. Також будуть вказані дані про згоду на донорство або не згоду, і ще багато міжнародних параметрів, які вимоги до яких прописані до таких документів. Подякувати за життя визволителям Дніпропетровщини закликає регіональна опозиційна платформа «За життя». Зробити це можна на дошці пам'яті. Проєкт з'явився ще рік тому, на День визволення Дніпра. Потім формат розширили та додали онлайн-платформу. На дошці пам'яті ОПЗЖ пропонує розповідати про подвиги своїх пращурів, які пережили страхіття війни, або просто залишити слова вдячності тим, хто захищав рідну землю у Другій світовій. На сьогодні на дошці пам'яті вже понад 1000 листівок. Безпосередніх учасників найбільш кровопролитної війни 20-го століття в області залишилося менше 800. Деяким з них вже по 100 років. Щодня країна втрачає цих героїв. Утім, представники опозиційної платформи «За життя» переконані, вони житимуть, поки про них пам'ятають. Якщо їх були тисячі, сотні тисяч, то сьогодні, к великому сожалению, уходять кожен день. Каждый год. Мы отмечали в первую очередь, конечно, основные даты. Это 9 мая. Каждый год концерт на фестивальном причале, как возможность напомнить. Каждый год мы уделяем внимание там, 22 июня, как Дню памяти. Каждый год мы отмечали на набережной в Днепре. Именно отмечали как праздник День освобождения нашего города. Последний раз во время освобождения Дня города появилась такая традиция, как доска памяти. Каждый мог сказать, высказать, написать, оформить в виде открытки слова благодарности тем, благодаря которым, ну, у нас есть возможность праздновать. Карантинні правила цьогоріч внесли корективи у святкування видатних дат. І хоч масові заходи обмежили, представники партії «Опозиційна платформа «За життя» знайшли можливість сказати «Дякуємо за життя». Вони перевели дошку пам'яті в онлайн-формат на сайті pobeda2020.com.ua. Ресурс запрацював напередодні 9 травня. Листи вдячності надходять з усієї області і всього світу. Вже зараз їх там більше тисячі. Достаточно получилось интересно, потому что бывали моменты, когда в час приходило по 10-15 писем, и приходилось работать, грубо говоря, круглосуточно. Ребята, мы по очереди сидели, менялись, модерировали, просматривали, и очень много интересных историй. И зараз ці осінні дні, коли міста і райони Дніпропетровщини святкують визволення від фашистської окупації, у нас є можливість подякувати за перемогу, за життя, написати вдячні слова героям-визволителям на сайті pobeda2020.com.ua. Я уверен, что каждая семья, ну, все-таки хранит память о близких, участвовавших в той войне. И как раз здесь возможность у молодежи, у более младшего поколения сказать спасибо. Оксана Корнева, Євген Куденцов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Бігали, розбирали та збирали зброю, стріляли. На полігоні селища Черкаське пройшов фінальний етап змагань зенітних розрахунків військових частин Національної гвардії України. На Дніпропетровщину приїхали зенітники з 5 областей України. Хто з них найкращий, визначали за результатами 3 випробувань. За майстерністю та влучністю військових спостерігали і журналісти «Відкритого».
На військовому полігоні у Черкаському поправлятися у влучності зібралися військовослужбовці з 5 областей України. На фінальний етап змагань зенітних розрахунків приїхали 6 кращих відділень зенітної установки ЗУ-23. В кожному по 6 військових. Усі вони пройшли через горнило місцевих турнірів і готувались до цього випробування цілий рік. Змагання проводяться в 3 етапи. Тобто змагання проводились військові частини, потім в територіальному управлінні. І сьогодні ми проводимо фінальний етап змагань на кращий розрахунок серед всієї Національної гвардії України. Серед учасників змагань і солдати строкової служби, і військовослужбовці-контрактники, і ті, хто нещодавно повернувся з передової на сході України. Змагання – це чудова річ для того, щоб виявити фізичну форму, свою особисто. По-перше, для себе особисто впевнитися в тому, що ти в гарній формі, що ти можеш виконувати на високому рівні ті нормативи, які вимагають командування та держава. Ну, тобто це дуже гарна підготовка, в першу чергу, особисто саме для себе, військових службовців. По команді судді учасники змагань виконують першу вправу – до бою. Завдання учасників – якнайшвидше привести зенітну установку в бойову готовність. Розрахунок військових із міста Вишгорода Київської області впорався з цим за 27 секунд. Можна було б краще, але що було, то було. Є свої мінуси, є свої плюси. Де тренуєшся, там зовсім по-іншому обстановка. Інші фактори впливають. Давай, Владик, догнать, Владик! Серега, смотри, Серега, кому тупал? Наступна вправа – заміна гарячих стволів. Зенітний розрахунок під командуванням Антона Пасюка впорався з завданням за 20 секунд. Емоції їх переповнюють. Ми схитрили і стволики кидали, взяли той самий. А насправді, ну, такого не було. Взяли другий. Да, другий ствол. Все нравиться, все довольні, слава Україні. Далі у програмі змагань був спортивний біатлон. Військові бігали, стріляли і перетягували коробки із снарядами вагою 70 кілограмів. Розрахунок прибіжав за 5 хвилин 53 секунди, мінус 1 минуту, виходить у них результат 4 хвилини 53 секунди. На стрільбах кожен зенітник робив по 10 пострілів. Судді рахували влучні постріли, підраховували бали та оголошували загальні результати. Раз, два, три. Сьогодні у військових найголовніший етап змагань – бойові стрільби із зенітних установок. Після них і визначать переможців. Організатори змагань кажуть, такі випробування вже стали традиційними. І їхня головна мета – підняти бойовий дух особового складу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!